Час невблаганно пливе і є тим, чого не можна ні зупинити, ні привласнити. І ось він, відрахувавши 3 роки, призначив нам нову наступну зустріч. І ми надзвичайно раді з тієї нагоди, що така висока українсько-польська наукова еліта в царині педагогіки, філософії і психології освятить стіни нашого казкового замку. І ми матимемо можливість показати те, над чим працюємо, побачити нові перспективні технології, перейняти ваш великий досвід, поділитись своїм. А ми – це багатопрофільний навчальний заклад, який працює царині безпеки людини і уже 4 роки входить до Європейської асоціації навчальних закладів, які працюють в галузі безпеки людини. European Fire Service College Association. За цей час відбулися структурні зміни. В складі нашого університету сьогодні 2 інститути. Це інститут цивільного захисту, інститут пожежної та техногенної безпеки, факультет доуніверситетської підготовки та післядипломної освіти, факультет заочного та дистанційного навчання і цьогоріч відкритий 1 вересня гуманітарний факультет. Може постати питання, для чого в технічному, так би мовити, рятувальному навчальному закладі гуманітарний факультет. Але ми переконані, що професіоналізм людей небезпечної професії базується на етичному фундаменті. А етичний фундамент – це є гуманітарні знання, які розвивають людину, які підносять її цінність і значущість. І найголовніше, ми докладаємо багато зусиль, щоб привити нашим майбутнім рятувальникам, нашим майбутнім офіцерам таку рису, як співчуття. Співчуття до чужого горя, до чужої біди. Бо тільки людина емоційно-почуттєва може бути готова прийти до людини в ту важку хвилину, котра в ній опиняється. Також до складу університету входить Вінницьке вище професійне училище працівників цивільного захисту, яке готує молодших спеціалістів, а також цілу низку робітничих професій рятувального характеру. Водолази, верхолази, хіміки-дозиметристи, пожежники, рятувальники і багато інших. І цьогоріч відкритий ліцей цивільного захисту, який є також в структурі нашого навчального закладу, де набрано перших 23 молодих юнаків. Діти з різних суспільних прошарків, діти працівників МНС, діти-сироти, діти обдаровані, діти талановиті. І ми переконані, що ми робимо добру справу. І якщо ви розумієте, що в нас
виходить, навчально-виховний комплекс від учня до доктора наук, тому що працює аспірантура, дві спеціалізовані вчені ради, три наукові спеціальності, тобто непереривність освіти гарантується від самого початку. І рання профорієнтація, і передпрофесійна підготовка наших учнів. Загалом, оця велика структура без 250 чоловік – це 6 тисяч персоналу, серед яких 144 доктори і кандидати наук. І колись в цих стінах готували тільки те, що називається пожежна безпека, яка була поділена на дві частини – наглядово-профілактичний блок і оперативно-рятувальний. То сьогодні 18 напрямів і спеціальностей. Можна їх усіх переліковувати, але немає потреби, я думаю, ми в процесі з ним познайомимося, в процесі конференції. За 65 років історія навчального закладу із цих стін випустилось понад 30 тисяч випускників, серед яких відомі вчені, державні і громадські діячі, народні депутати, письменники, дипломати, герої і Радянського Союзу, і України. 45 генералів вийшло з цих стін. Із 27 адміністративних поділів нашої держави нещодавно 18 найвищих керівників обласних МНС були випускники нашого навчального закладу. Це речі, які говорять самі за себе. Є і героїчні сторінки в історії навчального закладу. Нев'яночою славою покрили себе випускники 1986 року, які виконували одну з найскладніших операцій з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, розчищаючи оті от площадки на 150-метровій висоті практично голими руками від графітових уламків. Із 9 курсантів 4 сьогодні вже немає в живих. Минулого року, до 25-річчя тієї події трагічної, на нашій території відкритий пам'ятник загиблим випускникам. Загалом 18 випускників поклали своє життя на вівтар перемоги над стихією. Якщо буде ваша ласка в перерві після прес-конференції покласти квіти до підніжжя цього пам'ятника, який є на нашій території. Мабуть, треба сказати, що найавангарднішою ідеєю в сучасній освіті є ідея моделювання майбутнього. І найконсервативнішою, чи звучать думки реакційною, це ідея стандартизації минулого. Боротьба цих двох ідей нам видається і буде определяти розвиток або застій нашої освіти в майбутньому. Ми, як навчальний заклад, який позиціонує себе з новим, прогресивним, інформаційно-комунікаційним, вбачаємо те, що маємо і мусимо думати про першу ідею і втілювати її в життя. Впроваджувати в навчально-виховний процес технологію віртуальної реальності або її елементи. Я від імені організаційного комітету, від імені ректорату, від імені вченої ради всіх вас сердечно вітаю в стінах нашого казкового замку. Нехай ваше перебування в нас буде комфортним, приємним, і нехай народжуються нові ідеї, напрацьовуються думки і гарно і правильно зреалізовуються в сучасній освіті. Дякую за увагу. Від імені керівництва міністерства з тим, що ви приймаєте участь, прийняли запрошення і подали свої наукові статті, будете приймати в наукових дискусіях участь від керівництва міністерства.
Бажаю вам, щоб ця конференція дала вам поштовх до майбутньої наукової діяльності і впевнений, що вона принесе користь не тільки як в освітній галузі, а й в розвитку всього цивільного захисту нашої країни. Ну і один хочу подякувати наших колег з Польщі. Дякуємо їм за те, що вони з радістю відзиваються і приймають участь в цій конференції. Дякую. Високоповажений пане ректоре, пане генерале, професоре, докторе педагогічних наук, дорогі колеги, дорогі друзі, дорогі наші пшеєтєлі, дорогі друзі, я маю дуже важливе і красиве доручення, яке виконую з великою приємністю, доручення президента Національної академії педагогічних наук України Василя Григоровича Кременя, доктора філософських наук, професора, академіка Національної академії наук України і НАПН України Василя Григоровича Кременя, висловити найсердечніші вітання передусім чудовому колективу цього прекрасного, уславленого університету, вітання усім учасникам конференції, велику подяку колективу університету на чолі з господарем, якого ми щойно почули, генералом, доктором педагогічних наук, професором Михайлом Миколайовичем Козіром, висловити такі слова такої особливої сердечної подяки за велику працю, за працю інноваційну, цілеспрямовану, наполегливу, працю, яка щороку народжує нові ідеї, дає духовні сили і інтелектуальні сили для реалізації цих ідей. Упродовж останніх 14 років Національна академія педагогічних наук України, Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих, який очолює уславлений академік, колишній міністр Зедюн Іван Андрійович, інші академічні інститути, дуже тісно, плідно і красиво співпрацюють з вашим колективом, з вашим університетом. У нашій співпраці є етапи, і кожен з цих етапів позначений такою особливою духовністю, особливою прогностичністю, тими планами, які неодмінно реалізуються. Я хочу сказати високоповаженим учасникам конференції про те, що не так давно, майже місяць тому, колектив університету у своїй такій родині, у своїй красивій родині відзначив 65-ту річницю від дня заснування цього закладу. Пройдено 4 історичні етапи – це курси, училище, інститут, університет. І особливо останній етап позначений тими новими здобутками – науковими, науково-технічними, педагогічними, дидактичними, науково-видавничими, а головне – прекрасними здобутками у вихованні високих фахівців, патріотів нашої вітчизни, незалежної України. Напевно, ота велика і висока діяльність університетської родини, хочу так сказати, привела до того, що університет здобув високий імідж, високий авторитет не лише в нашій державі, а й далеко за межами нашої держави.
Не випадково ваш університет має такі широкі, такі високі, такі правдиві міжнародні зв'язки з багатьма європейськими країнами, країнами Європейського Союзу і не лише Європейського Союзу. Від Національної академії педагогічних наук України, від Василя Григоровича Кременя особисто, висловлюємо вам велику подяку. І я маю сказати про те, що до цієї конференції організаційним комітетом на чолі з Михайлом Миколайовичем і Іваном Андрійовичем Зизюном було проведено дуже велику роботу. Як ви вже переконалися, видано матеріали і прекрасно видано матеріали конференції в двох томах. До речі, у цих двох томах матеріалів конференції опубліковано статті 164 науковців, яка це велетенська праця, проведена колективом університету. Не випадково на нашу конференцію прибули 32 доктори, професори і кандидати наук майже з різних куточків, майже з усіх куточків України. Тут і наша столиця, столиця Київ, тут і Львів, і Чернігів, і Вінниця, і Дніпропетровськ, і Умань, і багато інших міст, областей представлено серед учасників нашої конференції. Шановні колеги, усе це свідчить той якісний склад нашої конференції, прекрасно видані матеріали та чудова програма. Усе це свідчить про високий імідж університету, про плідність праці науковців з інститутами, зокрема з академічними інститутами. Тут присутня група науковців Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих, Інституту інформаційних технологій і змісту і засобів навчання, Інституту професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук, Національного лінгвістичного університету, Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, який не так відзначив, так красиво і достойно своє сторіччя від дня заснування закладу, а також присутні тут наші колеги з львівських вищих навчальних закладів, працівники Львівського науково-практичного центру професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України. Тобто достойне товариство зібралось для того, щоб обговорити надзвичайно актуальну проблему інформаційно-комунікаційні технології в сучасній освіті, досвід, проблеми, перспективи. Для того, щоб колективною думкою народити нові ідеї і закласти, як писав і говорив покійний Нестор польської педагогіки Тадеуш Новацький, нове маження, новий щад мажень, нові мрії у нашій діяльності, науковій, професійній, педагогічній і загальнолюдській. І я переконана, що саме так і буде. Бо ті ідеї, які були задумані під час попередніх конференцій, так прекрасно зреалізовано під керівництвом пана генерала Михайла Миколайовича і його прекрасної, фахової, красивої команди, яку не можна не любити. Переконана, що так буде і на цій конференції, що ми такі ідеї, такі плани складемо на майбутнє, з якими роз'їдемося по всій Україні і будемо разом їх реалізовувати з Академією педагогічних наук України, з інститутами Академії. І не випадково у цій конференції поряд з професорами, докторами беруть участь академіки, шановний академік Філіпчук,
Георгій Георгійович, доктор педагогічних наук, професор, шановний академік Биков Валерій Юхимович, доктор технічних наук, професор, лауреат державних премій. Ну це ж воно про щось говорить, що усе це не випадково, бо випадкового нічого немає, усе є закономірним. Тому розпочинаємо наше перше пленарне засідання. А розпочинаючи перше пленарне засідання, я хочу особливо наголосити, що в нашій роботі бере участь велика делегація польських вчених з Варшави, з Бедгощі, з Кракова, з Радомля, так, з Радомля, Сандомєжа і з інших міст. Ми сердечно вітаємо наших польських колег, польських професорів, докторів, які до нас прибули, щоб разом з нами попрацювати. Багато дякуємо вам, наші дорогі колеги, і завжди за вартами до Львова, до Києва, до Вінниці, до Хмельницького і на цілу Україну. На цій хвилині я з великою приємністю надаю слово для доповіді доктору педагогічних наук, професору, генералу, ректору, шановному Михайлу Миколаєвичу Козиру. Прошу, Михайло. Будемо з того, що немає такого навчального закладу, який би навчив людину на все життя. А наша найголовніша місія, завдання – навчити молоду людину вчитися. І як я казав, як навчальний заклад, ми, як університет, позиціонуємо з тим, що університет є та організація, є та структура в освіті, який продукує нові знання, нові підходи і нові технології. І в сучасних умовах найголовнішим є доступ молодих людей до найголовнішого ресурсу сучасного суспільства – інформації. І мета університету, навчального закладу – створювати засоби навчання нового покоління, те, що називається освітні, електронні освітні ресурси. І, відповідно, доступ до інформації. Доступ до інформації в нашому навчальному закладу здійснюється по двох незалежних каналах, оптоволоконних каналах з необмеженою кількістю інформації як для ректора, так для будь-якого працівника, не кажучи про студента, курсанта, слухача, той, хто здобуває другу вищу освіту, той, хто прийшов сюди на робить перші кроки на перепідготовку, і також будь-яких, скажімо так, суспільних прошарків університету. Уся територія, а точніше відсотків 85-90 покрито сигналом Wi-Fi, де кожен має своє мікросередовище, те, що в мові освіти називається MySpace, тобто мій простір, і я користуюся тою інформацією, яку вважаю за потрібне. Два незалежних оптоволоконних канали зі швидкістю 25 мегабіт на секунду. Якщо казати про те, що у нашому навчальному закладі є вже напрацьованим з досвідом, електронна бібліотека функціонує з 2001 року. Віртуальний університет з 2006 року, ціла низка комп'ютерних класів, електронні читальні зали, мультимедійні лекційні зали, комп'ютерний комплекс «Хай-клас-2», теперішні лабораторії, то треба сказати, за цей період про нове – це мультимедійний тренінговий центр, а також інтернет-радіо і інтернет-телебачення, тобто навчальне телебачення. А інформаційно-комунікаційні технології застосовуються у всіх видах діяльності навчального закладу. В найосновнішій – навчальній, науковій, виховній діяльності, звісно, міжнародній діяльності і, однозначно, в управлінській чи організаційній. В навчальній діяльності, звичайно,
найбільше в традиційному навчанні те, що є давнім напрацьованим з досвідом мультимедійні лекційні зали, комп'ютерні лабораторії, навчальні лабораторії і бібліотека. В професійній підготовці фахівців, те, що є для нас надзвичайно актуальним, зроблені також суттєві кроки. Це сучасний навчальний кол-центр служби 112, де працюють психологи, де працюють фахівці з інформаційних технологій, де працюють парамедики, які нададуть будь-яку інформацію і на місце події, на місце надзвичайної пригоди. Звичайно, є проблема в нашій державі від ідеї, які напрацьовані в наукових і навчальних установах МНС до реалізації, так як у цій державі, майже, як то кажуть, недосяжна, скажімо так, прірва. Психолого-тренувальний центр, хто у нас вперше, раджу потратити кілька хвилин і відвідати його для того, щоб побачити, як здійснюється за допомогою інформаційних технологій адаптування людини до дій в надзвичайних ситуаціях. Також сучасний альпін-парк, який базується на нашій іншій території, це рятування в ущілинах, на висотах і в провалях. Вогневий тренувальний комплекс «Егерія», я на ньому трошечки зупинюся нижче, для того, щоб більш детальніше показати. Електронне навчання – це віртуальний університет, який досить таки потужно впроваджується завдяки нашій молодій команді. В першу чергу це Тарасу Євгеновичу Раку, проректору з науково-дослідної роботи, і Олегу Зачко, які ентузіасти, люблять цю справу і, скажімо так, фанатично віддані тій роботі. Електронна бібліотека з її читальними залами, мультимедійним репозитарієм. Звичайно, те, що її сьогодні цікавить, це соціальні мережі, також про це трошки нижче, про перші кроки в навчальному телебаченні чи інтернет-телебаченні, і також застосовується в управлінській діяльності система Деканат, яка дозволяє повністю інформатизувати управління навчально-виховним процесом, яка інтегрована в загальнодержавну систему Конкурс. Звісно, в науковій діяльності, в науково-дослідній, в науково-видавничій, це в лабораторіях, які здійснюють вогневі випробування, випробування різних будівельних конструкцій, матеріалів на міцність, на вогнетривкість, на розповсюдження вогню, в лабораторіях комп'ютерного моделювання екофізичних процесів з дистанційним згодуванням землі, в лабораторіях інтелектуального моделювання безпечного майбутнього. Це є те, яке, скажімо так, відкривається нами, напрацьовується в період між нашою другою конференцією і сьогоднішньою. Лабораторія екологічної безпеки і репозитарій інновацій. За рік приблизно до 350 чоловік відвідують різні навчальні заклади Білорусі, Литви, Швеції, Німеччини, Польщі, Франції від професорів і викладачів, які читають лекції, уроки на англійській мові до курсантів, магістрів. Технології застосовуються при виданні наукових збірників. Ми видаємо два збірники, які мають статус ВАКівських видань. Під час науково-практичних конференцій окремо науковий репозитарій, я також десь трошки нижче, може більш детальніше на ньому зупинюся. І окремо видавництво наукової літератури. Необхідно сказати, якщо застосування інформаційних технологій в виховній діяльності, то треба сказати, що сьогоднішнє покоління не повністю копіює своїх дідів, не кажучи вже про батьків. Вони копіюють сьогодні своїх однолітків, які мають ширші можливості, які мають більші можливості з точки зору iPad-у, iMac-у, якогось там планшету, системи Galaxy і так далі. І не застосовувати ці технології в виховній діяльності було би просто
неправильно. Тому для того, щоб володіти душами, умами, серцями молодих людей, от ми в виховній діяльності використовуємо отакі от лекторії, віртуальні екскурсії, телестудія, радіо, радіогазета і все те, що може бути сучасним і цікавим. Звичайно, в міжнародній діяльності відеоконференції, відеозв'язок, телемости, де акумулюється все нове. В даному випадку наша конференція йде в онлайн-режимі, в інтернеті і записується в медіа-центрі, тому для того, щоб потім вивчати те, що кому буде потрібно. І система планшетів дозволяє, там викладач ніколи не стоїть спиною до студентів, до курсантів, бачить все перед собою, записує, воно автоматично транслюється на великий екран. Якщо ноутбук підключений до системи, може навіть на ноутбук тому студенту, і це є в тому сучасна користь, яка приносить інтерес, ну, скажімо так, цікавість чи інтерес до навчання. А також все, що пов'язано з безпекою на транспорті, інтернет, інтерактивні дошки, планшети. Найосновнішим або просто надактуальним в умовах надзвичайної ситуації є інформація, тобто зв'язок. Бо надзвичайні ситуації – це є найперше. Невизначеність, невідомість і зв'язок грає надважливу роль. В Твіттері, в Однокласниках, ВКонтакті, в Вікіпедії, сторінка університету, яка є детально, в Ютюбі, де вся інформація, що відбувається в навчальному закладі, зреалізовується, і за день є більше 1500 відвідувань. Це говорить про неабиякий інтерес до даного виду навчання. І я хотів би кілька хвилин наголосити про інтернет-радіо, про телевізійний канал Safety TV, який цілодобово демонструється в інтернеті про навчальний заклад. Ну, на жаль, зареєстрований на російському сервері, але іншого шляху немає, тому що в нас поки що не вдається можливим. Якщо є, то надзвичайно дорого. Тут поки що йде безплатно. І от програма, скажімо так, «Вектор безпеки» передача, потім змагання з рятувального спорту, концерт художньої самодіяльності і все, що розписано. Це все завдяки, знову ж таки, молодому таланту Олегу Значко, який є для нас, скажімо так, я можу відверто сказати, надбанням в царині інформаційно-комунікаційних технологій, який любить свою роботу і воно дає неабиякий інтерес. Тому інтернет-телебачення, телебачення навчальне в нас буде на даному етапі широко впроваджуватися і розповсюджуватися. І в управлінській діяльності система деканат, яка повністю дозволяє управляти навчально-виховним процесом, планувати, розподіляти календарно-тематичні плани, робочі навчальні програми, розподіляти навантаження між кафедрами по дисциплінах, між викладачами, складати семестрові розклади. Колись це було надзвичайно складно, сьогодні воно вирішується дуже просто. І інформація про кожного студента, курсанта з моменту вступу на бакалавра, навіть як він потім поступив ще раз на магістра чи спеціаліста, вся ця інформація є від початку до самого кінця. І тут же навіть вона не тільки освітянського характеру, а вся його закладена, скажімо так, дисциплінарна практика і все, що пов'язано з тим. Науковий репозитарій. Усі кафедри і весь науково-педагогічний персонал, і не тільки, всі ті, хто публікується, заносить свої монографії, підручники, посібники, статті в науковій репозитарії. І от зліва ви бачите статистика відвідування, так би мовити, індекс цитування
на яку статтю посилалися. Ну, звичайно, ми прагнемо, щоб досягти рівня і наші публікації, щоб носили рівень публікацій чи статей з високим індексом цитування, не зразу, мабуть, дістається, але є в тому серйозний позитив. Ну, наприклад, перелік науково-педагогічних працівників кафедри і, відповідно, на прикладі Ольги Володимирівної Меншикової, всі її публікації за останні два роки входить в репозитарій, відкриває і потім статистика показує, наскільки, скільки сюди було звернень, скільки було цитувань, посилань і відповідна інформація. І те, що є сучасним, актуальним, це лабораторія, яка працює над тим, що називається пом'якшення техногенного навантаження на довкілля, пом'якшення антропогенних впливів, де, як ви знаєте, в нашій державі воно перевищує норму 15 разів, тому тут є в даному лабораторії інтелектуального моделювання напрацювання, які дають нам інформацію про 800 найбільш хімічно і пожежонебезпечних речовин, як розпізнавати, тобто ідентифікувати, як себе поводити з тою чи іншою речовиною, як її ліквідовувати, як захищати людей, як надавати медичну допомогу. І все за допомогою системи кол-центр служби 112 через бортовий комп'ютер на автомобілі пожежно-рятувальному до місця пригоди. На жаль, на практиці є на одній із систем у місті Києві, в іншому в Україні воно не зреалізовано. А також система евакуації з об'єктів Євро-2012 з Львівського стадіону, Львівського аеропорту, а також із НСК Олімпійських розроблено нашими науковцями під керівництвом професора Рака Юрія Павловича, і саме головніше, ця методика визнана як стандартом УЕФА, що для нас є надзвичайно показовим. І те, що я казав, студія телебачення, лабораторія медіаконтенту, де йдуть відеоконференц-зв'язки на те, щоб продукувати різну інформацію. Ну, як правило, навчальний. Пан професор Зімній, я думаю, підтвердить про ті відеоконференції, які між нами відбуваються, і з нашим відокремленим підрозділом у Вінниці і у Харкові щопонеділкова відеоконференція з ректорату і керівництва училища. І саме найприємніше в результаті усього цього рейтинг Іспанської Королівської Ради серед 20 200 навчальних закладів видає нам у світі 5058 місце, в Європі 1571 і в Україні 42 місце, чим ми, як то кажуть, безмежно тішимось і тішимось. І саме головне, що за останні півтора року стрибок у світі на 3 000 вперед. З 8-го щимось до 5-тисячного. Це все завдяки праці тих людей, які мають відношення до впровадження реалізації інформаційно-комунікаційних технологій в навчальному виконавному процесі нашого навчального закладу. Ну і як на завершення, перспективи – це досить таки потужно, з величезним об'ємом зреалізовується навчання в навчальному середовищі. Віртуальний університет тепер переходом його на мобільну версію, тобто щоб кожен міг ходити з собою, маючи такий цифровий кишеньковий асистент, який називається DDA, міг вся інформація, яка в віртуальному університеті була, весь час біля нього. Чи він у відпустці, чи він на службі, чи він в навчаннях, чи він поза уроками і так далі. Тобто віртуальний університет перенести в окремо взятому індивіду. Звичайно, впровадження управлінської системи навчальним закладом не тільки в блоку
навчально-виховному процесу, а весь документообіг управління перенести в царину інформаційних технологій. Ну і впровадження чи розширення того, що називається інтернет-телебачення, інтернет-радіо. Оце так, що я хотів коротенько, майже вклавшись в регламент, доповісти. Дякую за увагу. Інформацію учуцемуся в крутким часі, в круткій єдності часу. Также та ефекти значонце więcej дają. Зрештою, в тому виступленню пана генерала перед хвилою було ще в початку ХХ віку розвивалося цей ХХ вік. Ну, а полягало на тим, що учуцемуся się gdzieś там у себе мешкав і się виглядало то навчання. No, mówi się w Unii Europejskiej, ale nie tylko w Unii, że to nauczanie zaczęło się rozwijać w krajach rzadko zaludnionych, a więc w krajach, gdzie była i trudna komunikacja, a więc kraje skandynawskie, a Kanada nade wszystko są tego przykładem. Czego się należy uczyć i jak się należy uczyć, przy pomocy tych środków uzyskiwał informacje od uczącego się, w każdym razie że uczący się no, uzyskał lepszą pomoc i lepszy kontakt z uczelnią. No tak było do właściwie połowy XX wieku.